цій локації у позі лотоса відвідувачі фестивалю чекають на початок майстер-класу з йоги. Інструкторка пояснює основні принципи вправ і як їх виконувати. Основне завдання методики – досягнути стану внутрішньої цілісності. А ще цей вид йоги зміцнює м'язи тіла та допомагає подолати біль у спині. Постепенно займаюся йогою, якщо люди залишились в залі, вони розуміють, що у них перестала боліти спина, вони стали краще спати, вони лучше переваривают пищу, и их тело перестало выживать, и у них остался какой-то кусочек энергии, какой-то кусочек счастья, который они могут либо подарить миру, либо направить на что-то другое. Я пришел на йогу, потому что это почуття. Йога для меня, вона как бы не была нова, але акценты инструктора, що я маю сконцентрироваться. І нове почуття, новий сигнал, і я його приймаю трішечки по-різному. А це вже інша локація фестивалю. Тут практикують флай-йогу. Головною особливістю такого спорту є можливість перевернутися вниз головою, адже в гамаку це зробити простіше. Такі заняття покращують кровообіг мозку, артеріальний тиск, а також усувають проблеми зі спиною. Спробувати себе у ролі йога могли і діти. Для них тут створили особливу локацію. Аби малечі було цікаво, тренерка влаштувала заняття в ігровій формі. Займаюся йогою, і грала, робила на гамакі. Повісінь позапомнилась. А для антуражу організатори розвісили у парку ловців снів. Кажуть, це не просто декор. Амулети допомагають створити атмосферу спокою, розвіяти погані думки та налаштувати учасників на позитив. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.